Залишатися осторонь подій, які відбуваються у країні, вони не змогли, говорять зіньківські поети. Саме тому представники літературно-мистецького об'єднання «Свічадо» вирішили не просто поділитися своєю творчістю на сторінках альманаху «Дивокрай», а й зібрати кошти на підтримку української армії. Допомагати сьогодні потрібно як солдатам, так і тим людям, які виїжджають із зони АТО. І я вважаю, взагалі благодійність повинна бути завжди у світі, завжди в Україні, тому що поки ми маємо ще можливість бути благодійниками, мабуть, ми маємо доти можливість бути людьми. Аби допомогти захисникам, навколо цього альманаху об'єдналися десятки зіньківських авторів. Маємо вірші як поетів, які мають уже власні збірки, опублікований свій творчий доробок, так і тих, хто ще тільки йде до першої книги. Маємо також у журналі вірші юних поетів Зіньківщини. В нас є молодіжна філія об'єднання «Свічадо», до якої входять обдаровані дітки Зіньківського району, і тут представлені теж їхні твори. Ганна Литовець-Гайдаш продовжує. Вперше літературно-мистецьке об'єднання «Свічадо» долучається до благодійності. Торік у березні випустили календарі, кошти від реалізації яких відправили на потреби бійцям АТО. Нині разом із полтавським батальйоном небайдужих допомагатимуть пораненим у шпиталі. У хлопців є різні ступені поранення, і, наприклад, в кого там довелося ампутувати руку чи ногу, можливо, ці кошти будуть вкладені на придбання протезу, можливо, ліків. Під час цієї благодійної презентації вдалося зібрати більше 300 гривень. Полтавський батальйон небайдужих вже перерахував їх хлопцю із Зіньківщини, який отримав контузію у зоні АТО.